питання соціального захисту населення в умовах завершення етапу децентралізації набуває особливої уваги. Особливо це стосується мешканців ОТГ, саме з метою недопущення зниження рівня соціального захисту, який ми маємо на сьогоднішній день. Я нагадаю, що через органи соціального захисту населення на сьогоднішній день реалізується 38 державних соціальних програм. Ці програми стосуються надання допомог, призначення щомісячних допомог, призначення пільг, субсидій, інші виплати, які стосуються державних соціальних гарантій.